Продає на базарі молдованин мед, але не йде в нього торгівля й усе тут. Поруч із ним торгує лимонами здоровенний грузин. Слухай, дорогой, іди в магазин, купи дві пляшки горілки. Доки прийдеш, я продам твій мед і гроші ділимо навпіл. Молдованин спочатку впирався, але вже скоро вечір, робити нічого, побіг до магазину. Повертається, а вже все продане, гроші поділені. На прилавку закуска приготовлена, випили вони по 100 грамів, раптом підбігає жінка. Чоловіки, ви не знаєте, хто тут продавав протизаплідний мед? Грузин каже, ми, але він уже закінчився. Та мені хоч крапельку, хоч грамульку. Нашкрябав їй грузин чайну ложечку та розрахувалася і запитує, а як ним користуватися? Дорогая, така велика, а не знаєш. Намаж член і облізивай, ніколи вагітною не станеш. Йде чоловік вулицею, розглядаючи зустрічних жінок. От би моїй дружині такі ноги, от би моїй дружині такі груди. Прийшов додому і каже, Люба, ти не повіриш, всю дорогу тільки про тебе й думав.